Качині історії – перезапуск одноіменного легендарного мультсеріалу нашого дитинства від компанії Disney Television Animation. Перша серія побачила світ 12 серпня 2017 року, після чого вже вийшло традиційно три сезони. Завершився мульт епічним фіналом 15 березня 2021 року. З вами традиційно Майк, і ми відправляємось в останню пригоду. Зустрічають нас герої на дні народження Пір'їнки, який повністю оплатив Скрудж. Він заплатив повну ціну. Насправді ж свято є лише прикриттям для супер-мега-таємної шпигунської операції проти Горя, які розмістили свою штаб-квартиру саме під цим кафе. Не питайте чому. Ви заплатили повну ціну, щоб влаштувати мені фальшиве свято і шпигунський рейд? З днем народження, Пір'їнка! О, моя сім'я найкраща! Перша серія цієї фінальної трилогії є експозиційною. Нам назначають конфлікти поміж героїв, всіх умовно ділять на декілька груп і дають зрозуміти, що лиходії задумали щось нереально жахливе, оскільки назвали свій проєкт «Остання пригода». Ніякого сміху, ми незвичайні лиходії! На таємній базі Горя нікого немає, окрім одного посіпаки і двох дівчаток у колбах, які підозріло подібні до Пір'їнки. Ліна та Гвент дізнаються, що дівчата, яких звуть Мей та Джун, є повними генетичними клонами Пір'їнки. Однак, для чого їх Горе створило, ніхто не розуміє. Пані Краква забороняє дітлахам контактувати з клонами, доки нічого не виясниться. І поки всі розійшлись по власним дрібненьким справам, Кручик приступив до надважливого – до перегляду турецького серіалу. Графік графіком, а Юрем – це святе. Пір'їнка знайомиться із своїми сестрами, поки дорослі проводять мозковий штурм в кабінеті Скруджа. Може вони, типу, саджають усіх у коробки? Що іронічно, Форсаж виявився правим на всі 100%. Клони спеціально провокують Ліну, аби розділитись і віднайти усе необхідне. Крячик бачить, як одна із них викрадає магічний меч і біжить усе розповісти хлопцям. Їх підслуховує Пір'їнка, яка розчаровується у друзях. Однак згодом сама бачить, як клоновані сестри викрадають легендарні артефакти. Відбувається легкий бій, з якого переможницею виходить Пір'їнка та маскується під подоланого клона. Крячик проникає на літак лиходіїв, а пані Кряква вирубає Скруджа та відправляється на небезпечну місію по знищенню Горя. Лиходійський літак прибуває до Олександрійської бібліотеки, де Жмекрут говорить про якусь останню загадку, яку мала б віднайти Пір'їнка за власним бажанням. Скрудж збирає порятунковий Дрім Тім, який складається з Дональда, Дейли, Темного Плаща, Робокачура, Форсажа та Гвента. Усе буде добре. Діти вимагають їх взяти з собою і при тому принижують Гвента як науковця. Я знайшов Крячика через додаток на телефоні. Ти втрачаєш хватку, Гвент! Ганьба! Жмикрут старається переманити Крячика на свій бік, прикинувшись хвацьким юним мандрівником, який бажає закінчити справу своєї бабусі, легендарної Ізабели Фінч. Старий стереотип хоче нібито впорядкувати всі таємниці та загадки, аби планета була готова до будь-яких викликів. Тим часом команда порятунку прибуває на місце, розділяється на два загони та вступає у битву з лиходіями. Початкова трійця! Вперед! Це всього лише три качки! Ми дізнаємось, що Мені – то найбільша магічна загроза, а Кручик так підтримує свою команду, що хочеться провалитись під землю. Жмикрут показує оригінальний щоденник мандрівника, у якому, до речі, можна на мить побачити запис про Біла Сайфера з Gravity Falls. Оригінальна трійка вступає в бій з Франкі Малюком, який виріс, а Пір'їнка пробує дізнатись правду про себе. Забігаючи трішки вперед, насправді її звуть Ейприл, і вона також є клоном. Що іронічно, проект з клонами пронумерований як 87. Саме у 1987 році вийшов оригінальний серіал «Качині історії». Крячик бачить, як у полон взяли Гвента та знаходить чимало відомих героїв в коробках. Бем!
Форсаж був правий. Людвіг Ван Дрейк? Не може бути! У 60-ті ти був уже старий, чому ти не помер? Ну, до того, як мене викрали, і Жмекрут змусив мене виконувати його лиходійську волю, я був такий зайнятий, що руки не доходили. Справжній план Жмекрута полягає у знищенні всього авантюрного та пригодницького, аби уберегти світ від хаосу та підняти економіку. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український Ютуб. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Діти перемагають Дона і Клоня у повітряній дуелі, пані Краква долає Франкенштейна, однак її і Скруджа вирубає Чапля. Пір'їнка допитує бабусю і дізнається правду про власне клонування, про те, як Краква її врятувала маленькою і сховала в Скруджа, оскільки лише він міг захистити усіх. Жмекрут користується емоційно розбитою пір'їнкою і знаходить останню загадку, яка допоможе здолати Скруджа. Що цікаво, остання частина фіналу зветься «Кінець історії», що співзвучно з «Качині історії». Всі дорослі знаходяться у полоні або на межі полону, тому вся надія на команду дітлахів. Ліна рятує Мені, а той у свою чергу дарує нам мега-круту великотку. Я знову живу! Знову! Це все посилання до вельми крутого мультсеріалу з 90-х «Горгулії». Для тих, хто дивився в оригіналі, посилання ще крутіше, оскільки Мені озвучив голос Голіафа, головного з «Горгулій». За останні 30 років ми бачили надрозумних гризунів, хрестоносців у плащах, літаючих ведмедів, стрибучих ведмедів, живих статуй, цілі табуни дурнів, невдах і авантюристів. А цей момент є великим посиланням до класичних діснеївських мультсеріалів 90-х та їх своєрідного відродження у нових качиних історіях. Саме між завершенням Disney Afternoon та початком нових качиних історій минуло 30 років. Джерелом всіх пригод за останнє століття є сам Скрудж і його родина, яка з кожним роком все більше зростає. Жмекрут під час бою розповідає, що він уже роз'єднував родину Макдаків, оскільки з його вини Дейла потрапила на місяць і вважалась довгі роки загиблою. Паралельно з цим Форсаж протистоїть решті лиходіїв родини Макдак. І хто це тепер перед нами? Я пілот. Ми дізнаємось, що пір'їнка насправді донька Скруджа, оскільки клонована з його ДНК. Саме тому вона змогла віднайти папірус бажань, як справжній спадкоємець. Жмикрут змушує Макдака відмовитись від пригод, якщо той хоче зберегти сім'ю. А щоб контракт не був порушеним, підпис треба поставити на вище згаданому легендарному артефакті. Не смій чіпати мого тата! Стоп! Що? Завершується усе епічною битвою, яка особисто у мене викликала зворушення. Контракт розривається через протиріччя, оскільки Скрудж не може покинути пригоди, тому що його сім'я – це і є найбільша пригода. Із Жмекрутом квитаються інші лиходії, а наші герої відправляються до нових пригод в епічному аутро. Таким і був фінал нових качиних історій, який особисто я вважаю одним з кращих мультфіналів в історії. Навіть якщо ви не споглядали усі сезони цього мульта, ви зможете отримати задоволення від перегляду цього спеціального випуску. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!